Співачка Онука із своїм гуртом виконала кавер на композицію «Щедрик» у львівському аеропорту. В такий спосіб виконавиця привітала шанувальників і всіх українців із прийдешніми святами. Відеозаписи з композицією опублікувала на офіційній сторінці колективу у Фейсбук вокалістка гурту. Кожен сам собі обирає своє свято. Для мене особисто абсолютно зимовим саундтреком є «Щедрик» Миколи Леонтовича. І хоч його чути із кожного кутка, він завжди мене радує, написала Ната. Передсвяткові дні Єва Лангорія та її чоловік Хосе Антоніо проводять у Майамі. Вони гуляють, ходять на шопінг та просто насолоджуються компанією один одного. Папараці підловили парочку на вулиці. І, звичайно ж, на фото видно округлий животик актриси, яка зараз перебуває на 4-му місяці вагітності. 52-річна канадська топ-модель італійського походження Лінда Євангеліста вперше стала бабусею. Про це вона повідомила в своєму інстаграм. Це офіційно, я стала бабусею. У 1987 році я дала клятву вірності у вічній любові. Та її плоди дали мені благословення, написала модель. Співачка Кеті Перрі рекламує свій новий кліп і підігріває інтерес публіки кадрами з музичного ролика. У кліпі актриса приміряла образ французької королеви Марії Антуанетти з відображенням усіх тонкощів моди того часу.